Ми вдячні нашим друзям і партнерам за те, що вони є в нас. І вам ми також вдячні за те, що ви телефонуєте повсякчас із нами. Цього і різноманітних інших четвергів перебуваєте у прямому ефірі на Першому регіональному, як людина, що зараз зателефонувала. Алло! Алло! Добрий вечір! Добрий вечір! Як вас звати? Станіслав. Станіславе, дуже приємно, Станіславе, що ви телефонуєте до нас. Звідки ви назвіться? А Просторе. Так, ви із селища Просторе. Ви готові зіграти у телевікторину «Рідна Україна»? Так. Тоді обирайте, будь ласка, фішку. Один, два чи три? Два. Ви двійку обираєте? Нехай так. Буде двійка. Зараз наш комп'ютер все ж таки визначить, яке запитання ви матимете. Слово, пісня чи світлина? Буквально зараз воно з'являється на вашому екрані, це запитання «Слово». Що це таке? Це буквально, у буквальному розумінні, текстовий формат запитання. Коли ви відповісте на нього, на це запитання, у вас буде ось цей дуже класний диск «Природознавство і історичний світ». Алло? Ні, мені здалося, ні, мені не здалося. Шановні пані та панове, Просторе зірвалося із телефонної мережі і тепер не зможе з нами відіграти. Запитання, слово, шановні пані та панове, має пролунати зараз. Яке воно буде, ми побачимо буквально з цієї миттєвості. Обрав пан Станіслав це запитання і зараз я хочу вам його навести. Такі вже правила телевікторини «Рідна Україна», коли в нас постало запитання, воно має бути все ж таки оголошено, озвучене і пролунати. Запитання ось так лунає. Треба наголоси розставити у певних словосполученнях, що ви їх бачите на власному екрані. І зараз це зробить наступник Станіслава із селища Просторого. Хто це буде? Алло? Алло. Це опять я. Це знову ви? Так. Станіславе, щось зі зв'язком не те. Не те. Давайте вигравати швиденько ось цей диск «Доісторичний світ» і «Природознавство», точніше, два диски за правильно розставлені наголоси. Ви бачите, що у вас є три словосполучення. Це жировий, жировий або жировий туз, зав'язка або зав'язка до мішка. І третє словосполучення – це любе серцю, заняття чи заняття. Вам потрібно вправно розставити наголоси на тих словах. Жировий туз. Який? Жировий. Жировий туз, кажете. Далі. Зав'язка для мішка. Ой, до мішка. Зав'язка, кажете? Зав'язка. Так, стривайте. Мені одну голосну треба. Зав'язка. Давайте зупинятися конкретніше на цьому словосполученні. Пане Станіславе. Зав'язка. Зав'язка. Наголос на якій? На А. На якій А? На останню. На останній А? Да. Зав'язка? Ой. На перву. На першій. Так. Зав'язка. Зав'язка до мішка. І останнє, да. Третє словосполучення. Заняття. На Я. Знаєте, Станіславе, я пишаюся вами. Це правильна відповідь. Блискуче, жировий туз. Саме зав'язка до мішка і, звичайно, любе серцю, заняття. Мається на увазі заняття як процес, як дія, яка дуже люба серцю, що дуже приємно робити. Як то телевікторина «Рідна Україна» і грати з вами – це дуже любе серце, для дуже любе заняття для мого серця. Жировий туз – то є, трефовий туз, трефовий, так? Ви зрозуміли? Да. Крестя. Да. Ну, скажімо так, у гральних картах. Ну, а от щодо зав'язки, ви блискуче впоралися із цим словосполученням, тому що зав'язка, то може бути зав'язка якоїсь дії, тобто роману, зав'язка у романі, зав'язка у різноманітних творах. А от щодо зав'язки, то безпосередньо це слово з таким наголосом позначається, коли йдеться про те, про що йшлося у словосполученні. Цей диск ваш. Природознавство та доісторичний світ. Ви перемогли. Могли. Можете вітати усіх і кожного. Я вітаю всіх своїх родичів, маму і сусідів. Як їх звати?
сім'ю Лебединиці ще. Дякуємо, дякуємо, що ви на правах переможця телевікторини «Рідна Україна» можете дозволити собі таку розкошу, зателефонувавши, вигравши і привітати усіх. Усіх і кожного, хто вас чує, з тим, що ви гарно розпочали наш сьогоднішній ефір «Рідної України». Шановні пані та панове, 58-12-05, це номер прямого ефіру, спробуйте і ви продовжити підхопити цю бурхливу хвилю адреналіну і переможних звитяг у нашому прямому ефірі. Ми чекаємо на ваш телефонний дзвінок. За мить зустрінемось. We'll be right back.